Житель Кам'янця пан Ярослав мешкає на найдавнішій вулиці міста Вірменській, де, каже чоловік, щодня ходять туристи. І саме за ними кам'янчанин з власної ініціативи збирає непотріб. Кам'янець постраждав тричі. Один раз від турків, один раз від комуністів і третій раз від туристів. Найбільше чоловік визбирує після туристів пластикових пляшок і склянок. Пан Ярослав не сортує сміття і викидає його у звичайні контейнери. Інший житель старого міста, пан Олег, відсортовує від побутових відходів папір та пластик та виносить у спеціально встановлені для цього контейнери. Не дань моді, а зараз це весь світ так живе. Я от був при Балтиці, до несміттям вже навіть виробляють газ, електроенергію і заправляють машини. Контейнерів для роздільного збору сміття в Кам'янці ще недостатньо, каже Олександр Бабчинський, директор міського департаменту житлово-комунального господарства. Такий контейнер коштує близько 9 тисяч гривень. За тиждень ми оголошуємо торги і через торги будемо купувати. Надіємося, що сесія підтримує цю пропозицію. Голова громадської природоохоронної організації Юрій Різніков ініціативу відокремлювати саме пластик вітає. Це є міжнародна конвенція про 12 стійких органічних речовин, де пластик вважається один із найтаких жорстких забруднювачів навколишнього природного середовища, і з ним обов'язково потрібен збір, переробка, утилізація. Це токсичні речовини. Там є вміст токсичних речовин. У міській раді Кам'янця вирішили відсортовувати пластик і папір ще й з інших причин, пояснює заступник міського голови Сергій Бабій. З паперу можна зробити вторинну її переробку і не різати дерева. Так само з пластику. Точно не економіка поки що, а ніякого прибутку. Та прибутки від сортування є, каже працівник спецкомунтранса Михайло Власов. І додає, від започаткування проекту і дотепер за відпресовані пластик і папір комунальне підприємство заробило близько 50 тисяч гривень. Хоча пластику і паперу привозять не так багато. Один раз в тиждень привозять один тюк, 45 кілограм. Щоб ПЕТ-пляшки пресувати, слід викрутити кришки. Пан Михайло з напарником порахували, викрутили разом 12 тисяч кришок, які також пішли на добру справу, стверджує директор підприємства Сергій Гжибовський. Передали для того, щоб їх здавали, робили протези учасникам АТО, інвалідам. Заступник міського голови Кам'янця Сергій Бабій каже, це лише перший крок великого проекту боротьби за вторинне використання сировини і очищення міста, бо в міській раді планують купити сортувальну лінію. І купили б раніше, але на це потрібно близько 5 мільйонів гривень. Та старовинне місто того варте, переконаний він. Життя дається людині тільки один раз і прожити його треба в Кам'янці-Подільському. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.